Шановні колеги, я би хотів ще раз сказати, що наша подія сьогодні ексклюзивна. Справа в тому, що коли ми, мабуть, ще понад рік тому познайомилися з правнуком Івана Франка, онуком Петра Франка, паном Петром Галущаком, і ми почали розпитуватися його про якісь праці Петра Франка, ми й не очікували, що в родині пана Петра зберігаються власне особисті спортивні речі Петра Франка. І тільки ми про це дізналися, в нас відразу виникла така ідея. От як би це було добре, коли б ми в нас, в стінах нашого університету фізичної культури, змогли якимось чином їх представити, експонувати. І от коли було проголошено 160-річчя Івана Яковича Франка, так, тобто це особливий цей рік, бо і 100 років від його смерті, ми зрозуміли, що це конче треба зробити сьогодні. І ну, ми хвилювалися, ми не знали, чи нам нащадки Франка дозволять це зробити, але нам сприяв Господь Бог. І ви, ну це вперше експонуються речі, особисті речі Петра Франка, от того спортивного призначення в нашому університеті. Ну і якраз ми думали те, що ці речі і сама присутність родини Франків має допомогти нам привабити і зацікавити людей цією нашою академією. Я запрошую до слова поділитися спогадами про Петра Франка, про те, як це пам'ять про нього зберігалася в родині, власне, правнука Івана Яковича Франка, онука Петра Франка, пана Петра Галущака. Слава Ісусу Христу! Ви знаєте, власне, спогадами про Петра Франка я можу ділитися опосередковано, бо я народився в 1954 році, а Петра Франка не стало в 41-му. Але я виріс в такій сім'ї, де кожен день і кожен мить це була згадка про Петра Франка, тому що, ви знаєте, тут я трошечки відійду, мене може і без мікрофона буде чути. От тут лежить багато-багато речей. А ви знаєте, дружина Петра Франка, Ольга Федорівна Франко, і молодша дочка Іванна Петрівна багато разів були переселені з одної хати в іншу. Адже прийшов Тарас Франко, перед тим, як переїжджав в Київ, каже: «Дзюню, я продав хату. Дзюню, це була якраз моя бабця Ольга Федорівна». Переселилися в будинок Овєри. Тепер, після того, як розкрили архіви обкому партії, появився лист про те, що виселити родину Петра Франка з будинку Овєри, а будинок віддати маршалу Коневу за його великі заслуги. І таким чином, переїжджаючи з одного місця на інше, мене завжди дивує, чому, тому і, мабуть, і я сьогодні радий, що ви це все побачили, тому що переїжджаючи в іншу, зовсім в тісну квартиру на Снопківській, наша бабця, наша мама взяла не якесь дуже велике скрині і майно, а, мабуть, те, що було найдорожче для Петра Франка. Я би хотів сьогодні тут так взяли, було згадано, так, що в Коломиї, бо Петро Франко певний час працював викладачем в Коломиї, а потім викладачем в Яворові. Я хочу сказати зараз особливий момент про таке. В 2006 році на запрошення відомого і мецената, і спонсора пана Павлєва в Коломию, ми з родиною їздили, це вже пройшло 10 років тому, з нашим ще таким родинним ансамблем скрипалів, віолончелістів, і там виступали. І нам у відповідь пан Михайло Павлів надав дуже багато фотографій. Фотографії про те, що знайшли в музеї в Коломиї. Саме там народилася наша мама Іванна Петрівна, але й те, що викладачем Петро Франко був географії, історії, предметником. Є фотографії щорічного випуску гімназистів в Коломиї, де він сидить поруч з директором, то він був шанований. Я тим хочу тільки підняти честь того, що Петро Франко, крім всього іншого, ще й був вчителем тіловиховання і фізичної культури. Це було почесно, а не погано. Бо досить багато в літературі трапляється такі зауваження про те, що Петро Франко
не маючи роботи, працював викладачем гімназії, просто такий собі безробітний, та нічого подібного. Це були додаткові позаурочні заняття, на які він тратив безліч часу. Чи мають якісь тут ті предмети, які ви бачите, доцільність? Той, хто глянув Іван Франко зблизька в книжечку, видану Петром Франком, він може знайти там у розділі другому, що наш батько Іван Франко завжди сприяв тіловихованню і не заперечив розвитку спорту. А ще на Крижовій у нашій хаті проживав син Карпенка Карого, пан Тобілевич, який тягав тягла, вантажці, а крім того навчив мене, тобто Петра Франка, грати в шахи. І от ті шахи так і збереглися, потім ті шахи вже в Яворівській гімназії, в якій навчався вже майбутній чоловік, Іван не Петрівне Франко, а мій батько, також був там навчений тими шахами. На жаль, вони трісли трошки і так і зберігалися. Мушу сказати, що в хаті в нас ще є інші шахи, бо потім батько мій був і чемпіоном регресу на роботі, я там був в школі, а після того в інституті. Шахмат у нас є, шахи маємо багато, а ці я так відклав і тримав довго. Ну, на жаль, не відреставрував. Тепер я бачу, що зацікавленість до того буде така, що ще й допоможуть відреставрувати. Ви знаєте, оці, от речі, вони досить громіздкі і важкі. І я дуже багато пам'яті отримав, власне, від мами і від своєї бабці. Сьогодні було показано так, що доля Петра Франка ніби встановлена. Ну, я ще не знаю до кінця, навіть тому документу не вірю, доти не переконаюся. Тому що те, що до Києва Петро Франко не доїхав в 41-му році, це однозначно відомо. Бо в Києві він ні з ким, ніде і ніяк не зустрівся. Я більше можу сказати, вже зараз вийшло так, що Петро Франко сам по собі захоплювався дуже багатьма видами, ну, як тепер сказати, спорту. У нас є така книжечка, підписана особисто Петром Франком, посібник боротьби. Це все пізніше, лещитарство, допомогло Петрові Франкові і відіграло величезну роль у його участі у війні. Адже в Першій світовій війні він починав як читар. І ті, хто читали літературу про бої, які відбувалися, то є відомо, разом з зростанням звання, Петро Франко, крім того, особисто брав в полон і приводив полонених противників. В той час це була російсько-австрійська війна. Тому до воєнного періоду ще хочу згадати декілька часів. Є надзвичайний час, бо ви бачили тут, що Петро Франко вже є в льотній формі. У 1919 році в Красне, коли вже існувала військова авіація УГА, Петро Іванович Франко познайомився з дуже гарною, молодою, але тенісисткою, чемпіонкою того регіону Ольгою Федорівною Франко. От там, зустрівшись і вперше побачивши, так він і закохався, тим більше, що і вона зберегла до нього ці почуття, які передавалися і в нас передаються з покоління в покоління. І от під час Першої світової війни, уже будучи засновником авіації, Петро Франко одружився з Ольгою Федорівною. Але я тут, коли згадую війну, хочу сказати такі речі. Десь приблизно, ну скажімо так, в 61-му чи в 62-му році до нашої мами звернувся бувший ординарець Петра Івановича Франка з листом, який проживав у Чехії, в той час в Чехословаччині, за 60 кілометрів від Дуби. Мама започаткувала переписку, і в 1967 році на запрошення пана Василя Готфріда мама, і взявши ще мою сестру Любу, яка тут присутня, і ми побували в гостях у пана Василя Готфріда. Скажіть мені, будь ласка, чи багато ви знаєте ординарців якогось вже високого рівня офіцера, який запросить до себе свого офіцера, який ми приїхали, нам навіть сказали, що ви перебуваєте у мене на повному утриманні, бо це не просто мій підлеглий, це мій товариш, це мій учитель на все моє життя. Я ті листи зберігаю, поки що не опубліковував. Зрештою, я досить багато з листів не опубліковую з багатьох причин і з багатьох підстав. Ви знаєте, ви всі те, що тут бачите, ви бачите, що тут є одна бутса.
Я мушу сказати, що час від часу моя дружина, ну там діти люблять наводити порядок. І одного разу виявилося, що в нас лежить все старе взуття і почали виносити смітники, все, що в нас там десь лежало на стриху. А потім я назад, коли пішов забирати назад ті мішки, то знайшов тільки одну. Тому в нас вона в хаті вже збереглася тільки права. Нема на то ради. На ті лишата, які ви бачите тут, це точно, я знаю, останній раз, може і в 41-му році, чи в переході, і ставав Петро Франко, більше на них ніколи ніхто не рухав. Я справді здивований тим, що бабця, мама, а пізніше вже одружені Мирослав Галущак і Іванна Петрівна завжди забирали зі собою те, що багато людей хто би повикидав. Мабуть, це пов'язано ще й з тим, що Петро Іванович Франко вже коли був вчителем гімназії і коли повернувся з Харкова, в одному класі навчалося дуже багато Іванна Петрівна Франко, Ася, як її називали в той час, вчилася в академічній гімназії у Львові. І якраз її однокласники і однокласниці попали під вплив так само чарівного. Бо як нам згадували в Коломиї, де, кажеш, в Коломиї усі ті, хто були, навчалися в гімназії, зустрічаючи Петра Франка перші, віталися з ним навіть дівчата, але він навіть перед дівчатами обов'язково знімав капелюха. Ну, мав таку повагу. І ось він був і допомагав утворити пластовий організації саме в тій академічній гімназії, класів, яким повернулося з Харкова. Нині недавно був ювілей 90-ліття Григорчук, яка була теж однокласницею нашої мами. І от вона величезно згадувала, як це існував пластовий гурток, а потім згадувала, який був допит у неї в КГБ, де маленьке, каже, зовсім мала би перелякана бути Ася, не сказала нікому ні слова. З того класу посадили більшість однокласників. Так трапилося, що всі вони пасли білих медведів, а нині покійна мама дочекалася їхнього повернення, і після того в спогадах Кось Григорчук написано про те, що тільки одна сім'я велика в хаті у Львові не боялася зустріти всіх тих, хто повертався з ув'язнення, і де могли утворитися, і могли запідозрити в новому гуртку. Я хочу сказати, що декілька речей ще, щоб не забирати вашої багато уваги. Петра Франка доля була невідома. Ми всі ті, хто вчив історію, досить знають ще такі річ, як дружини там, Молотова, Калініна перебували за Сталіна в ув'язненні і не могли навіть заїкнутися, щоб їх було повернуто. Кожного року, як мінявся влада, кожного місяця моя бабця і моя мама зверталися до Сталіна, до Берії, до Малінкова, до Хрущова і навіть до Брежнєва з листом «Де Петро Іванович Франко?». І ми отримували регулярні відповіді. Ті всі відповіді я зберігаю, а листи, які писалися, завдячую тому, що мама і тато мій мали таку привичку. Пишучи комусь листа, вони обов'язково спочатку писали на чорновику, а потім відправляли. Відомо, що було відправлено. Це допомогло, до речі, і зберегти добрі стосунки між Франковою родиною Тараса Івановича в Києві і нашою у Львові, бо завжди вітали. Покійна тетя Зеня, Зіновія Тарасівна Франко, навчила маму писати довгі листи. Вона сказала, що листа на одну сторінку чи на півсторінки – це мало. Вся розповідь повинна бути більш детальна, і якщо ти напишеш мені на 4-5 листочків, то це не лист. Таким чином виникли ці детальні листи. На жаль, всі від тети Зіновії Тарасини і від інших я зберіг. Також з багатьох причин ще не розповсюджував, але хочу звернутися до спорту. Так одного разу навчений футболу, копаного м'яча Петром Франком, наш тато Мирослав Галущак отримав привітання від Тараса Івановича Франка з родиною про те, що ну там чи то був день народження, чи це були іменини. І каже, що ми тобі у футболі бажаємо досягнути наступних звитяг і забити ще багато-багато голів. Ну і наш тато відповів, що дякую за вітання. Я страшенно радий, що за мої спортивні досягнення, але багато голів я не міг забити за все своє життя, бо грав у захисті. І за всю свою футбольну кар'єру маю тільки 2 голи.
Один, коли я випадково забіг на територію противника, став перед воротами, і воротар, вибиваючи м'яча, попав мені в потилицю, після чого мене 20 хвилин там відкачували, а м'яч залетів в ворота, і гол зарахували. А другий раз, коли я вже стояв у центрі захисту коло своїх воріт, і була така чудова передача противника, що я вдарив головою і забив дев'ятку в свої ворота. І таким чином маю тільки тих два голи забити. Таке хороше і гарне почуття гумору в родині, постійні зв'язки відбуваються інші. Я тільки ще одне, привчений до величезних походів Тарасом Івановичем Франком, родина. Ми вже з батьками кожного року відправлялися в походи в Карпати, багатоденні в тому числі. Я з батьками прийшов, напевно, дуже багато походів. Усі ті походи детально списували. На жаль, до сьогоднішнього дня не можу пояснити. Певно, київська родина не полюбила того, бо тільки один єдиний раз Зиновій Тарасівна Франко з молодшим сином Андрієм відважилися перейтися Чорногорським хребтом і після того більше ніяких звитяг не заявляли. А я тут ще показував пану Андрію Сові, що це весло теж має певні підстави. Бо десь ще на тому човнику, який був колись гумовий, і він вже десь, напевно, пропав, ще возив нашого батька сестру, наш батько возив сестру Любу. Човна немає, це точно, а весло є. І є такі книжечки, в яких написано сплав і по річках Дністра, Серету, Черемоша і Прута. В нашій родині завжди поважали і любили. Може, не так варто, як спорт високих досягнень, як просто тіло виховання і спортивні. Мама сама теж грала теніс. Ці ракетки, ну, на жаль, ви бачите, тут тільки одна така дерев'яна затискач є. По третю ракетку вже за моєї пам'яті її не стало, вона трісла. І, здається, я з одної ракетки зробив ручку до чогось, до напильника. Чи що, може, я не знав тоді такої цінності. Ну, так трапилося. Вона так розсипалася, що... А ось ті дві, які були, так і залишилися. Є фотографії, як мама їздить на лижах. У нас є дуже багато фотографій з походів. Всі наступних дітей, Іванна Петрівна Франко, Ася, вчила займатися спортом. Я грав баскетбол, займався боротьбою, займався плаванням, проходив. Ну і ми намагалися завжди дотримуватися того способу ведення життя. Краще пройтися в Карпатах, ніж то. Ну, я дякую за увагу. Я не знаю, чи я вклався у відведений час. Якщо щось не так, я говорив не по писаному. Дякую.